все знесла й перемогла його любов і сила, того великого огню і смерть не погасила. Ця присвята від музи української поезії Ліни Костенко та Тетяни Шевченко. В нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодає дитячечком свою малину. Саме так, 9 березня 1814 року в селі Мориці, що на Черкащині, при батьській родині народиться хлопчик, якого батьки назвуть Тарасом. Як і сам, як для свого народу батьком, людиною універсальних талантів та інтересів. Тарас, співучий наш Орфею, талант і гений неосяжний твій, для часу не піддати. 47 років життя Шевченко провів 24 роки у кріпацтві, 10 у розвальні, а решті під наглядом жандармів. Кріпак, який стане непоборним великим долами. Молодого художника та поета, друзі та єдинодумці викуплять із неволі у пана Еміхана за допомогою одного мистецького задуму. Художник Карл Брюнов намалює портрет Василя Жуковського, вихователя, спадкоємця з царського престолу. Портрет візьме участь у розіграші лотереї. І за отримані гроші Тарас отримує відкупівлю. За горами гори хмарою побиті, засіяні горем, кров'ю политі. Спокон віку Прометея та Мурел карає, щодень Божий довберебра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. І волю свою куватиме в градах казематів в засланні. Шевченко був активним членом Кирило-Мефодіївського товариства, де займався просвітницькою діяльністю, популяризацією української мови, критично сприймав поневолення України та всю кріпацьку деспотичну російську дійсність, за що був жорстоко покараний царем Миколою першим вироком, 10 років без права писати і малювати. Але саме в неволі поет напише глибоко патріотичні твори. От думи мої, а слава зваря, за тебе марний в чужому краю, карають. Мучуся, але не каюсь. Люблю як щиру, вірну дружину, як виставану свою країну. Роби що хочеш, стежу зі мною, тільки не кидай в пеку з тобою. А чи знаємо ми Шевченка лірика, де кожний може взяти з його глибин саме стільки, настільки спроможний? Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями будуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихло. Не журуся, а не спиться часом до півночі, усе світять ті блискучі твої чорні очі. Не завидуй багато. Багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами лив на забаву. Не завидуй же нікому, дивись, Карусина. Тарас Григорович Шевченко. Якби зустрілися ми знову, чи
ти б злякалася? Чи ні? Яке я тихає те слово тоді б промовила мені? Ніякого і не згадала, а може потім, пригадавши, сказала, снилося дурній. The poet is also calling for uniting and fighting. І вам слава, сині горе, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.